про допомогу тим, хто приїхав із гарячих точок. Будемо говорити сьогодні у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії Олена Кузьмич, соціальна працівниця благодійного фонду «Рокада». Вітаю тебе. Доброго вечора, глядачі. В першу чергу хочу, аби ти більше розповіла про сам фонд, чим він конкретно займається. Благодійний фонд «Рокада» був утворений у 2003 році і якби співпрацює з дуже поважними донорами, наприклад, з фондом «Відродження», зараз співпрацює з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців, і раніше робота фонду фокусувалася саме на біженцях, тобто на людях, які приїздили до нас, відповідно, яким треба був юридичний супровід, соціальний, психологічна допомога. Відповідно, зараз робота фонду трансформувалася на внутрішньо переміщених осіб, і відповідно таким чином ми допомагаємо тим, хто вимушено опинився в такій ситуації через війну, перебрався в інші міста і відповідно теж потребує допомоги. В чому саме, як можна отримати ту допомогу? В нас є якби два вектори допомоги. Один вектор, основна його мета – це допомога громадам. Таким чином, громада, в якої є внутрішньопереміщені особи, причому їх має бути 5 або більше сімей, тобто йдеться про таке компактне проживання 5 або більше сімей. Може звернути... В одному будинку, правильно? В одній громаді, наприклад, в одному гуртожитку, можливо, на території цієї громади. Вони можуть, наприклад, жити і в сім'ях на території цієї громади, але, наприклад, громада допомагає їм з гарячим харчуванням, допомагає з якимись активностями. Відповідно, такі громади можуть звернутися до нас за допомогою. Відповідно, це такий гуманітарний підрозділ. Йдеться про те, що ми можемо допомогти громаді тим, щоб покращити життя цих людей. Тобто йдеться, можливо, про матраци, про постілі, про дуже побутові речі, виделки, посуд, побутове обладнання, наприклад, холодильники, пральні машинки, бо ми розуміємо, що це ж величезна кількість прання одежі людей. Тобто ми забезпечуємо такі дуже банальні людські потреби. Зрозуміло, що зараз в громадах ці люди живуть в садочках, ці люди живуть в гуртожитках, ці люди живуть в школах, тобто в якихось пристосованих приміщеннях, але зрозуміло, що там і техніка виходить з ладу, і пральний порошок потрібен в величезних об'ємах. Відповідно, наш фонд, який напряму співпрацює з ООН, він може спробувати забезпечити цю потребу громад саме в таких місцях, де зібрано багато внутрішньопереміщених осіб. Це якби один вектор нашої допомоги, який спрямований суто на громади, грубо кажучи. А інший вектор, він вже стосується суто людей. Тобто ми допомагаємо соціальним супроводом, в нас є юрист, який саме професіонал в питаннях біженців, внутрішньопереміщених осіб і переселенців. Йдеться про допомогу психологу. З нами співпрацюють психологи з Волинського національного університету. І зараз ми почали робити виїзди мобільних бригад. У нас в бригаді є, відповідно, кілька психологів, соціальні працівники. Ми виїжджаємо на місця масового поселення людей, спілкуємося з тими людьми, які фактично організовують це місце, відповідальні за це місце, і з'ясовуємо потребу людей. Тобто, можливо, в когось є потреба відновлення документів. Можливо, хтось справді потребує розмови психолога. Причому ці психологи допомагають не лише дорослим, але й діткам. Тому що це, ми розуміємо, що діти теж пережили ці жахи, і їм, безперечно, треба буде психологічна допомога і зараз, і в майбутньому. Власне, зараз ми, по суті, проводимо таку польову роботу, тобто ми з'ясовуємо потреби, щоб знати, як допомогти. Якщо говорити про громади, от якщо, наприклад, є потреба в холодильнику, ще в чомусь такому, де ви берете ті речі? Тобто вони безпосередньо їдуть із-за кордону до нас і вже потім ви передаєте? Власне, для громад є два шляхи. Є легша заявка до 2000 доларів, коли от громада бачить, що їм потрібний, наприклад, холодильник, і ми можемо спробувати його забезпечити у співпраці з ООН, можливо, навіть десь на місці придбавши його. І є в нас можливості більші, тобто, там, можливо, там комусь треба там 60 матраців, наприклад, чи 15 генераторів, тобто, в залежності від того, наскільки багато людей. Єдине, що
Я звертаюся до громад, які вже подали до нас заявки і які ще подаватимуть заявки після сьогоднішнього мого виступу. Чим краще ви пропишете заявку, тобто не просто там, умовно кажучи, кастрюлі, так, а, наприклад, кастрюлі 5 літрів і 10 літрів, наприклад, для індукційних плит чи для газових. Чим ваша заявка буде, скажімо так, викристалізована, тим ООН як донор зрозуміє, що у вас справді є потреба в тому, що ви пишете. Тому що зрозуміло, що ООН – це дуже відповідальна організація, і йдеться про величезні кошти, які вона буде вкладати в допомогу внутрішньопереміщених осіб, і, відповідно, є якесь добре ім'я благодійного фонду, яке ми маємо забезпечити. Тому громади, можливо, зараз вам не треба там усього і відразу, можливо, чітко потрібна якась маленька допомога, а пізніше подати більшу заявку. Більша заявка – це скільки? Більша заявка – це може бути величезна заявка, в яку входитиме і пральний порошок, і миючі засоби, і, наприклад, ліжка, якщо це такий, можливо, табір для людей. Тому що от ми буквально їздимо вже 2 тижні, поки що по Луцьку, завтра планується теж виїсти в громади, і ми бачимо, що в когось кращі умови. Тобто це гуртожиток, наприклад, де люди собі можуть замкнутися, і в них все одно буде таке відчуття дому, фактично, так, тільки спільна кухня. Є гірші ситуації, коли люди опиняються, і чоловіки, і жінки, і діти, вони опиняються в одному приміщенні без ніяких перегородок, фактично там на 2-поверхових ліжках. І ми розуміємо, що таким теж потрібно допомогти. Плюс ми можемо допомогти не лише громадам, релігійні організації, наприклад. Ми, наприклад, їздили в одну з церков, де організували такий центр, ми їм дуже вдячні, направду. Ми можемо допомогти громадським організаціям, які організували такі. Тобто, все, що нам... Ви можете зайти на нашу сторінку у Фейсбуці благодійного фонду Рокада, зв'язатися з нашими представниками, вони є в тих областях, де немає активних бойових дій, і, в принципі, отримати підказки про те, як з нами зв'язатися. Тобто, ще через конкретну громаду, релігійні організації подають заявку, вона може бути, вона обов'язково повинна бути конкретною, навіть так, якщо так. Кастрюлі, то казати, скільки літрів, які літри, правильно. І тоді, який термін це люди можуть отримати? Наразі йдеться, я дуже сподіваюся, про кілька тижнів, тому що я безпосередньо відповідальна за формування цієї заявки, за уточнення заявки з громадою, за переклад її. От наразі я подала заявку від однієї з громад, наразі вона перебуває на розгляді в ООН. Комісія, яка розглядає ці заявки, вона засідає насправді 2 рази на день, що круто, але ми розуміємо, що не лише одна Волинська область приймає. Ми розуміємо, що якщо на Волинь приїхало близько 40 тисяч внутрішньопереміщених осіб, то, наприклад, на Закарпатті приїхало близько 300 тисяч внутрішньопереміщених осіб, і вони, ці громади, теж просять допомогу. Тобто, навіть попри те, що комісія засідає двічі на день, процес може трішечки уповільнитись. Але я сподіваюся, що це не йдеться про місяці, а йдеться про тижні все ж таки. Тому що ми будемо сподіватися на те, що частину цих предметів першої необхідності ми зможемо купити у Луцьку і вже розвести по громадам. Чи вже багато громад скористалися цією можливістю? До нас звернулося 13 громад за 2 тижні, хоча ми розсилали, можливо, хтось ще не подивився свою пошту, подивіться, будь ласка. За 2 тижні звернулося 13 громад, опрацьовані майже всі заявки, і більшість з них вже передано на ООН, комісію, і, відповідно, вони розглядаються. Просто, напевно, громадам слід зрозуміти, що більшість донорів, вони хотітимуть і відповідну документацію, і потім вони здійснюють моніторингові візити після того, як ця допомога буде отримати. Тобто, що не просто от вам потрібно заткнути якусь дирку, грубо кажучи, використовуючи допомогу благодійних організацій, а ви справді бачите потребу. Тому що ми розуміємо, що так, зараз є дуже багато благодійних фондів, зараз існує дуже багато волонтерів, але рано чи пізно оцей ентузіазм і заряд, і фінансовий ресурс, він, на жаль, скінчений. Ми розуміємо, що ситуація, в якій ми опинилися, це не спринт, це марафон. І, відповідно,
Я би радила все ж таки громадам скористатися цією можливістю. Заявку можна подавати не один раз. Тобто, припустимо, ви отримали допомогу перший раз, тобто, ви, наприклад, описали якусь маленьку потребу, ви її отримали, і, наприклад, тоді ви зрозуміли, що, ага, у вас є резерв для прийняття ще внутрішньопереміщених осіб, і їх теж треба, наприклад, забезпечити банально матрацами, щоб десь розмістити. І, відповідно, громада, чи там релігійна організація, чи громадська організація, вона зможе подати цю заявку, ну, якби, ще раз, відповідно, з новими потребами. Просто, грубо кажучи, зараз потрібно громадам теж зарекомендувати себе як надійного партнера, якому може допомогти ООН, як організація, яка може допомогти тими речами першої необхідності для внутрішньопереміщених осіб. Ну і таким чином, вже якщо ця співпраця буде налагоджена, можна говорити про якісь подальші кроки. Якщо говорити про цю другу частину допомоги, люди, то з якими питаннями, можливо, вони до вас звертаються? Ви сказали, що є психологічна підтримка, юридична. Що, можливо, більше нині потребують люди? До речі, з юридичними питаннями люди звертаються менше. Дуже вдячна нашому департаменту соціальної політики і його підрозділам, тому що вони насправді велику частину удару, відверто кажучи, взяли на себе. Якщо людина приїжджає, вона реєструється в Луцьку, вона на місці може отримати, ну, чималий спектр допомоги. Тобто, наша допомога – це таке дружнє плече, яке ми можемо підтримати, тому що є і психологи, і юристи також працюють. Відповідно, так, є потреба в психологах. Ми зрозуміли, що є потреба в курсах української мови, і дуже класно, що в університеті такі курси з'явилися, бо люди деякі, ну, їм важко, видно, що їм важко ще спілкуватися українською. Вони, ну, я б сказала, соромляться, напевно. Комусь банально треба підказати, де, наприклад, стоматологія. Хтось цікавиться навколишніми там лісами, озерами, бо вже, каже, у вас дуже гарне місто, ми в майбутньому, напевно, хочемо переселитися до вас. Тобто, питання на різноманітніші. Комусь, хтось втратив роботу і, наприклад, хоче стати на біржу, хоче дізнатися, як це там, чи можна це, наприклад, зробити через Дію. Тобто, спектр запитань найрізноманітніший, причому, ну, і психологи теж, наші психологи спілкуються із дорослими, із дітками. Є і щасливі, насправді, історії, тому що хтось вже встиг одружитися в Луцьку. В когось вже народилася дитинка, і люди, які їх прийняли в оцих таких центрах для переміщених осіб, вже встигли похрестити ту дитину. Тобто, направду, ми зараз, напевно, знаходимося в такий момент української історії, що ми учасники цієї історії. І тому кожен з нас може насправді допомогти. Тобто, хтось волонтерить, хтось робить свою роботу і платить податки, хтось пішов на фронт і захищає нашу Україну зі зброєю в руках, і таким чином ми всі можемо допомогти, кожен на своєму місці. Якщо, наприклад, внутрішньо переміщена людина захоче отримати от від вас психологічну допомогу, їй потрібно йти в той центр, де вона знаходиться, і звертатися, казати, щоб з вами контактували. Чи вона от особисто сама може якось вас знайти? Там, де ми побували, ми вже залишили контакти наших психологів, плюс в майбутньому, я думаю, що ми створимо такий своєрідний телеграм-канал, куди ми будемо кидати, по-перше, наші контакти, а по-друге, якісь активності. Тому що от чого не вистачає внутрішньо переміщеним осіб, це активностей, переважно для молоді. Тобто їхні базові потреби в більшості випадків, на щастя, забезпечені. Тобто це їжа, це нічліг, це одяг, документи, але їм не вистачає от руху. Тобто, і ми їм розповідаємо, що ось там в нас, наприклад, є якась арт-терапія, там в нас ліплять горщики, там в нас з дітками малюють, там в нас проходять якісь курси з домедичної підготовки. Тобто, це дуже, направду, важко психологічно от бути в таких місцях тривалий час в скупченні людей. І, відповідно, їм треба розвіятись. Тобто, ми залишили свої контакти психологів, плюс, я думаю, що незабаром у ЗМІ ми теж поширимо інформацію з нашими контактами, за якими можна буде звернутися. І я думаю, що... Але так, люди в цих центрах можуть звернутися до їхніх керівників, принаймні там, де ми побували, і взяти наші телефони, щоб вирішувати свої якісь
потреби. А в принципі активностей в місті вистачає для тих людей, які приїхали сюди? Я думаю, що молоді не завжди не буде вистачати активності, тому що от ми спілкувалися там з підлітками, з тими, що в коледжі навчаються, от їм мало. Тобто вони приїхали з більших міст, там, наприклад, з Харкова, і для них наше містечко виглядає трошки маленьким. Для людей старшого більш віку, вони навпаки кажуть, дуже класне, зелене, компактне місце. Вони кажуть, а де вас десь можна, де вас парки, де вас можна прогулятися. Тобто їм більше якогось такого спокою хочеться. Але в принципі, тому я якби власне задумала цей телеграм-канал для того, щоб якісь цікавинки збирати. Тому що так, ми знаємо, що дуже багато різноманітних організацій допомагає внутрішньопереміщеним особам, є різноманітні там курси чи ще якісь речі, але їх треба десь зібрати докупи, щоб людям було. Ну і наш мер дуже багато ж розповідає про те, що робиться там, наприклад, відкриваються соціальні їдальні і так далі. Але це все треба десь зібрати докупи і зробити таку, щоб от людина в телефоні, яка приїхала, могла би підключитися і там вибрати, що їй цікавить, чи звернутися за допомогою. Я знаю, що можна і людям, які переїхали сюди, отримувати якусь чи то щомісячну, чи одноразову допомогу, знову ж таки фінансову. Чи це правда? Це ініціатива ЮНІСЕФ. ЮНІСЕФ – це дитячий фонд ООН. ЮНІСЕФ, якщо я не помиляюся, з Міністерством соціальної політики, вони зробили таку ініціативу про те, що діти з сім'ями, особливо з дітками з інвалідністю, вони можуть отримати додаткові кошти. Але наскільки цей механізм, бо це буквально кілька днів тому з'явилося таке оголошення, наскільки цей механізм перевірений, на жаль, ще не знаю, але я думаю, що оскільки люди все рівно в нас реєструються в департаменті соцполітики, то я думаю, що там їм підкажуть більше про таку ініціативу. Ну, хотілося б, звичайно, щоб вона діяла. От, тому що так, там, здається, по 2000 гривень можна отримувати. От, то я думаю, що це в нинішній такий час гарна допомога для копійки до копійки для тих, хто позбувся всього, грубо кажучи. Ще раз, як вас правильно знайти, як з вами сконтактувати, як людям, так і громадам? Чи ви навпаки можете всіх ще знайти самі? Напевно, звернути до громад, не встидайтеся, як я завжди люблю казати, перевірте вашу пошту, тому що ми надіслали таке запрошення на всі волинські громади. Знайдіть нас, будь ласка, у Фейсбуці, благодійний фонд Рокада, ми там публікуємо інформацію і новини з усіх областей, які зараз в цьому проєкті. Плюс можете знайти мене у Фейсбуці або в інших месенджерах написати мені, я дам вам вичерпну відповідь. Також благодійні організації та громадські організації, які знаходяться в певних громадах і теж приймають людей. Ще раз нагадую, що основна вимога допомоги вам – це те, щоб у вас було таке скупчення, центр допомоги внутрішньопереміщеним особам 5 і більше сімей. Тобто тоді, грубо кажучи, в ООН є підстава для того, щоб допомогти там і пралкою, і миючими засобами, і чимось таким, що зможе покращити саме от місце перебування цих людей у вашій громаді. Я ще хочу перепитати, бо я знаю, що, наприклад, у Луцьку, як у великому місті, я розумію, що, напевно, є багато таких центрів, і вони досить великі. В громадах їх також багато? Так. Як виявилося, в громадах їх також багато. Тому що, по-перше, громади, вони розуміють, що люди будуть їхати. Я так розумію, що Волинська військова адміністрація просто, не те, що розподіляє, але теж, очікуючи напливу людей, приблизно уявляє, скільки людей може поїхати до якої громади. Тому що зрозуміло, що всі не зможуть фізично базуватися в Луцьку. І, відповідно, частина, от ми, наприклад, були вже в Боратинській громаді, тобто кожна громада розуміє, що люди ще приїдуть. І, відповідно, якщо зараз навіть потреба в громаді забезпечена, все одно буде ще якесь місце. От, наприклад, моя колега їздила в Туріськ, то там теж так само
крім одного центру, умовно кажучи, в гуртожитку, виявився ще центр при церкві. Плюс вони ще, знову ж таки, на майбутнє вже приміряються облаштовувати ще інше місце. Ну, і ми розуміємо, що людям, ну, 100 людей жити разом – це дуже важко. Відповідно, навіть для там психологічного комфорту ці люди або живуть в сім'ях, але компактно, або живуть в гуртожитку. Але зрозуміло, що разом теж це дуже важко, відповідно, вони от по кількох місцях селяться. Зрозуміло, що так, якщо це більша громада, там, наприклад, районний центр, є така можливість, але ну, і в маленькі громади теж люди їдуть. От. І зараз у нас така місія з'ясувати ці місця, з'ясувати, в яких умовах перебувають люди, наскільки потрібна допомога їм, наскільки потрібна допомога цьому місцю. І я ще раз кажу про те, що ми не любимо хвалитися і ми не любимо просити допомогу. Тому що зазвичай, коли ми приїздимо в якесь таке місце, у 99 випадках люди кажуть, в нас все є, нам нічого не потрібно. Але ми розуміємо, що порошок закінчиться, харчі можуть закінчитися. Тобто приїдуть нові люди і їх треба буде просто кудись покласти спати. От, а їхні речі там випросувати і попрати. Тобто, відповідно, я би закликала громади і організації скористатися цією можливістю, тому що ми не знаємо, коли це все закінчиться. І, відповідно, поки в нас є така можливість скористатись допомогою від донора, то я би радила її взяти. Але ще раз кажу, якщо ви звертаєтесь до нас за допомогою, виписуйте, будь ласка, чіткіше ці заявки, щоб, ну, по-перше, це відразу економить наш час і ваш час, і, відповідно, ви виглядаєте для донора як професійніше, що ви точно знаєте, скільки у вас людей, яка їм допомога потрібна. Ну, і знову ж таки, ту заявку вже у вас зможуть перекласти на іноземну мову, правильно? Так, тобто можна заповнювати і українською. Українською, абсолютно, абсолютно. Так. Якщо вже 13 громад подалися, ще 41 залишилася, сподіваємося, що після нашого ефіру у вас буде дуже багато заявок для опрацьовування і для перекладання. Так, і я сподіваюся, що громади будуть приймати наші мобільні групи, показувати їм, що є. І, напевно, для нас зараз, можливо, дивно займатися психологічною допомогою. Так? Не завжди ми можемо зізнатися собі, що з нами щось не так, але я би теж казала, ну, не соромитися, тому що ми всі з вами перебуваємо в такій зоні турбулентності, коли нам потрібен дуже зібраний мозок, здорова психіка, тому не відмовляйтеся від допомоги психолога. Я знаю, що в багатьох таких місцях працюють свої психологи, за що ми дуже вдячні, але якщо ми пропонуємо свою допомогу, то не відмовляйтеся, вона допоможе нашим людям. Гаразд, дякую за ефір, дякую, в принципі, за те, що робите. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами по той бік екрану. Нагадаю вам, що гостею студії була Олена Кузьмич, соціальна працівниця благодійного фонду «Рокада». Ще обов'язково побачимось.